Dobra. Значит, по-перше, з презентації десь з анонсу десь пропало слово Unity. Відповідно, і вертаю його войсом, що вся та кросплатформеність і швидке прототипування відбувається за допомогою Unity. Unity працює на .NET, на C#, відповідно, воно є цілком релевантне, але Unity є цілком інакшим тулом. Це скоріше справді як Python для швидкого прототипування і самого початку було розраховано на те, що воно буде працювати на багатьох різних платформах, причому з реально різних, включаючи там якийсь, напевно, телевізор на Тайзені чи PlayStation. Я з цим маю справу достатньо давно, і ми зробили купу меншеньких і більшеньких проєктів на ньому, і в цій презентації я розкажу про 8 з них в різних комбінаціях, що і до чого. Тепер про мене. Я роблю ігри з тих пір, як мені було 12 років, і зараз це вже виходить 27 років. Відповідно, якось так виходить, що за що б я не брався, все одно потім виходить гра. Я час від часу намагаюся це якось перетворити в якесь більш серйозне русло, і виходить після тоді щось там на кастомному залізі, чи якесь ентерпрайзне, чи якесь пов'язане з штучним інтелектом, але інтерактивність і об'ємність завжди є присутня в цьому. Тепер будемо пробувати знайомитись. Я в звичайному залі прошу піднімати руки, а тут, напевно, будемо орієнтуватися по кількості еха, тобто хто працює чи працював з Android. Хто працював, відповідає я. Можна так? Ви мене чуєте? Так, вони тебе чують, але вони зам'ютані. Може вони плюсики просто можуть. Може плюсики поставлять, так. Щоб. I was. Подивлюсь на плюсики. Ага, тобто всі працюють під Windows? Окей. Тепер. Значить, чим відрізняються ті всі проекти, в яких ми весь час маємо справу? Вони, по-перше, мають більше ніж 50% ризиків. Тобто, якщо нам дали щось робити, то переважно щось, про що хтось нічого не знає. І, в принципі, може бути і до 85%, тобто якась нова система, якась нова платформа, якесь щось невідоме. І переважно це має бути стати відомо на протязі перших 3 тижнів, краще 2. Інакше з цим тяжко мати справу. Знову ж таки, якщо хтось має подібний досвід, то ставить плюсик. Ну, вважаємо, що це катастрофа залежить тільки R&D. Тепер, хто мав справу з більше ніж 5 різними технологіями на одному проєкті, тобто не вважаючи один стек, там, наприклад, Unix, MySQL, там, умовно кажучи, Python, а там кастомне залізо, CPP і JavaScript, наприклад, в одному наборі. Є такі? Добре.
добре, перестаю вас мучити. Хто знає мінуси паттерна Singleton? Скажіть, той, хто знає, може або сказати войсам, або написати в чат. Я бачу. Він свяжками прибитий, потім не потестуєш, не зміниш нічого. Це таке мінімальне архітектурне. Якщо говоримо про якось інстанси, тобто якщо у нас сервери чи ще щось, у нас може там все жити, у нас створиться такий good object, від якого залежить куча всяких логіки і тому подібне, починає обростати. Ну, нехороша штука. Клас. Ну, штука справді не хороша, якщо чогось багато. І саме ви озвучили про те, що сервер GoDobject, якщо у вас два сервера, синхронізація стає катастрофою, все чесно. Нехороша штука на великих речах, на маленьких речах, таких, які ми маємо справу, дуже хороша штука, тому що дуже все швидко. Відповідно, я тепер бачу, що ми on the same page, і можна тепер починати працювати. Тут піде розповідь про проєкти, які зроблені, крім одного, за останні півтора роки. І я почну покроково їх показувати. Тобто перший проєкт був зроблений досить давно, це була перша проба з Unity, зараз покажу, це гра. Семен, вона шпурляє ті фрукти в тебе? Прошу, не чую. Вона кидає в тебе фруктами чи що? Так, це взагалі моя донька не хотіла їсти. І народився такий концепт. Це як фрут-ніндзя, але тут можна ухилятися і нахиленням телефону. Це так для початку. Це зробили, зрозуміло, що воно працює абсолютно нормально на iOS, Android і Windows Phone, і почали працювати з Unity. Ну, наступний проєкт був під NDA, він на іншій компанії, так само на Unix, але ми зробили на Unity кастомну платформу Motion, де можна людина в шоломі віртуальної реальності може рухатися на платформі, щоб не з'їжджати. У нас була комунікація з сервомоторами тої платформи на левелі на UDP. І цілком вийшло, що Unity повністю viable для того, щоб зробити з одного боку супер low level для кастомного заліза, в якому треба рахувати там пришвидшення моторів, і на іншому боці мати візуалізацію на Oculus на Windows. Наступне, знову ж таки, по VR Oculus і iOS, це теж покажу. Тобто все, що є в VR, воно є luxury, або dangerous, або unreachable. Це був варіант luxury. Тобто це комерційна апка по продажу яхт. Яхта коштує стільки грошей, що їм достатньо нормально заплатити за апку для кожної яхти. Ми зробили
візуалізацію для 3D у VR, так само на PC, щоб воно було красиво, і на кардборді, бо в iOS, бо переважно у тих людей, які купляють яхти, дорогі телефони, і в Штатах це переважно iPhone. Це з одного боку просто візуалізація. Зараз далі піде те, що саме напрограмоване на C-Sharp, на Unity. Можна подивитися і кастомізувати ту яхту. Тобто можна собі вибрати, які ти хочеш сходи, які ти хочеш килимки, які ти хочеш подушечки. Достатньо специфічна була взаємодія. По-перше, я стерео рендер і з ним є нюанси. По-друге, тут взаємодія називається gaze input, тобто ти маєш взаємодіяти з тим, на що наведено очі, і це достатньо тяжко з тим зжитися. І я тут бібліотеку написав, перевірнув на GitHub, зібрав між тим, між Oculus SDK і Unity семплами. Так, далі. По Samsung ми робили частину Serious Games. Serious Games — це ігри, які використовуються для чогось корисного. Тобто ми зробили дві гри, які використовувалися для того, щоб навчати штучний інтелект. І вийшло в нас достатньо круто, і Unity знову ж таки виявилось набагато швидше для того самого JRVR, який по-рідному мав би працювати на Java, але виходить, що на C-Sharp, на Unity набагато воно швидше, а потім воно переповзло на Vive, і це стало достатньо крутим підтвердженням кросплатформеності. Не знаю, можливо, хтось не дав. Відповідно, тут описані технології, є повноцінна кейс-стадія, якщо комусь потім буде цікаво, що справді можна витягнути на C-Sharp і Unity. От, а тепер переповзаємо до більш такого всякого серйозного. Це Building Integration. Ну, вона сама з себе скаже, а я потім подивлюся.
Це BIM, Building Information Model. Тобто це не просто модель, а модель, яка під собою має технічну документацію, тобто видно, з якого чого ті частини побудовані, стіни, труби, комунікації і так далі. І людям дає можливість команді, яка це будує, чи команді, яка це планує, побачити з одного боку повноцінну full-scale one-to-one картинку, з іншого боку, вони без хедсетів і можуть в одному collaborative space це переробляти. І воно було не по-перше, суперкастомне, там 4 проєктора, і вони достатньо дивно математично збираються, щоб було правильно спроєктовано, називається гомографія. Там у них є на їх боці професор, який цим займається багато років, але нам допоміг. І ми робили їм так само remote control. До цього воно було з Xbox контролером. На Xbox контролері достатньо складно набирати текст. Відповідно, вони захотіли це перенести на таблет. І ми робили, щоб замість контролера працював таблет, а картинка стрімалася, бо в таблетах немає шансів ганяти такого розміру моделі. І відповідно я робив стрімінг по UDP з сирих фреймів, щоб воно таки встигало, бо Unity не вміє цього робити на своєму рівні. От, то, що ми зараз робимо, це вже, то було augmented virtuality, а це класичний augmented reality. А, тут мене не пустить, воно в workplace. Окей, я потім дам лінк подивитись. Так, тепер по крокову, по кожному з проєктів. Windows, Android, ну, Windows Mobile, Android, iOS. Все дуже класно, швидко працює. Є нюанси з шейдерами і відеокартами, але цілком воно viable набагато краще, ніж робити окремо на Objective-C, Swift, окремо на Java, окремо на C-Sharp під Universal Windows Platform. Коли взагалі кросплатформене, Windows-овський стек C-Sharp плюс просто C плюс Oculus SDK, який написав Джон Кармак, олдскульний, достатньо добре склеюється. З якраз того, що воно, крім того, що працює на різних платформах, так абсолютно незрозуміло було, бо невідомий хардвар, невідома платформа. І ми це за 3 місяці ознайомились, відповідно, фаст прототайпінг на Unity вище всяких похвал, як сказати. З тим так само було очікування, що будуть проблеми з перенесенням на iOS, але виявилося, що чесно, на диво, перенесення на iOS, портування Gear VR SDK, не Gear SDK, Google SDK, який тоді був Cardboard SDK, на C-Sharp вийшло за 3-4 дні. Якщо б це зробити з нуля, можливо, було б так само 3-4 дні, але дві одночасно точно би за 3-4 дні ми б не встигли. Так воно працює і на high-end комп'ютері, і на телефоні. Знову ж таки, коли ми за це бралися, не було жодних даних, це було півтора роки назад, не було ще ні релізного, нічого, і на бета-стейджі Unity Support достатньо friendly, і так само як Oculus Support, відповідно з ними цілком можна працювати. Про індійний комерційний проєкт, знову ж таки, не можу багато розповідати, але паралельна розробка на Windows плюс SteamVR SDK і на Android плюс Gear VR йде з Unity абсолютно seamlessly. Питання, знову ж таки,
в оптимізації відеокарти і в роботі з контролерами, але фактично перенесення відбувається за дня півтора, напевно. Тут ми займалися трохи ресерчем, взагалі не було відомо, що треба робити. Придумали, зробили, завалідували і вийшло класно. Відповідно, коли кажуть, що Unity в ресерчі колах починає набирати популярності і потрохи заміняти MATLAB, я їм цілком вірю. Chasm — це був спін-офф від комерційного проєкту, тобто з одного боку він поки виглядає абсолютно useless, але з іншого боку ми в рамках SOT Leadership повозили його по виставках. У нас була там 150 людей черга в найбільшому варіанті на Customer Electronics Expo в Києві. І на IT-арені в минулому році в нас був найбільш відвідуваний стенд з цим демо. Це повністю комерційна річ, це Billable Project. Ми зробили за 3 тижні то, що було варто, заплановано за 3 місяці. Бо було треба встигнути на челендж від... Це компанія, яка займає... в своєму напрямку, як SAP серед продавців, то Coins такий серед будівельників і акаунтантів. Тустайм — це те, над чим ми зараз працюємо. Знову ж таки, воно мене Facebook не пустить, бо я не з домейного компа, але я вам зараз дам лінк. Я буду це скопіювати. А, от ти. Зараз спробуємо піти цим. Окей, не можу знайти зараз, це, в принципі, не так принципово. Дуже швидко і флексибл, і я вам в рамках про тустин розкажу зараз трошки більше, бо це наш активний проєкт, і то, чим ми зараз безпосередньо займаємось. Він вийшов на момент бети. І зараз я зробив нарешті лінк. Це посилання на бету на Play Market. Хто хоче справді спробувати, присилайте Gmail ID, прив'язані до Android, і можна буде попробувати бету. Це
додаток доповненої реальності, в якому ви наводите телефон на щось, в даному випадку історичний сайт, і отримуєте можливість подивитись, як це було колись. Насправді виявилось, коли це було почато, що це достатньо проста задача. Коли ми це зробили, виявилося, що ніхто не клаймиться як вирішену задачу, воно без лідарів в чистому виді не рішається. Ми підготували датасет, вирівняли це, потестували, і в даний момент вона у нас працює в найгірших умовах світлових, повністю проти сонця, в різні сезони, в різну погоду, на різних умовах, таких як дощ, наприклад. І саме головне, що немає жодних рівних ліній, таких, які переважно або на рештках камінних, бо вона дерев'яна, а так само нема до чого прив'язатися, як це робиться в місті, бо навколо все рівне і можна слемом з трьох точок швидко порахувати. Відповідно, це ми проробили цілу технологічну річ, і з тим фреймворком, я думаю, будемо супер вчасно по сучасному тренду по AR/VR. Відповідно, от для чого насправді використовується Unity. Ось що можна зробити за допомогою C-Sharp в рамках від гри до медицинського проєкту, від production environment на будівництві до real estate або чогось такого. З мого боку все. Тепер питання, якщо є. Думаю, є. Дякую. Ау. Хлопці, у вас є питання до Семена? Розм'ютитесь, якщо є. Сорі, якщо щось неочікуване, і ви чекали по дотнету більш технічно чи більш приземлено, чи якось інакше, ну в таких цілях ми використовуємо дотнет, і нам воно дуже фіц. А какое количество девайсов вы используете для тестирования этого всего? Андроида. Очень много, честно говоря, потому что оно очень сильно отличается. То есть Snapdragon и даже один от другого отличаются. Это шестая и восьмая серии, например, которые должны были быть похожи, то восьмая серия Snapdragon похожа на четвертую намного больше, чем на шестую. То есть мы тестируем на Samsung'ах, на Motorola'ах, которые теперь Lenovo, специальные девайсы Google Tango, на айфонах SE 6-7, Windows закончился на 730 Nokia, и на этом мы перестали с Windows иметь дело, и куча специфических девайсов, которые там специально подходят под Google Daydream, или вот мы сейчас начали уже с Augmented Reality с хедсетами від Vuzix, который как Google Glass, только в данный момент более доступный и более развитый. То есть скорее мобильными девайсами все-таки потихоньку становятся
хедсеты. То есть телефоны свое доживают, и там 2-3 итерации, и все перейдет на очки, как я думаю. Спасибо. Вам спасибо. Еще какие-нибудь вопросы? Еще какие испытания? Questions, please. А, еще по телефонам compatibility старые. У нас есть старенький Nexus на 4.1 в втором Android, которому там миллион лет. Но даже 4.1 второй Android, 14 или 15 IP Гугла полностью нормально работает с тем сабсетом .NET, который есть в Unity. Хлопці, якщо у вас немає запитань, Семен, дякую тобі за сьогоднішню презентацію. Я сподіваюся, вони трохи перетравлять той матеріал, який ти їм надав. І якщо ти не проти, зададуть тобі питання в офлайні. Звичайно, я за. Я розумію, що це ефект неочікуваності. Так, є таке. Ми робимо трохи дивні речі, але ми їх робимо комерційно, ми їх робимо класно. І заохочує всіх використовувати свої тули в цікавих цілях. Окей, дякую тобі за сьогоднішню презентацію. Відео, сподіваюся, вийде сьогодні, викладу. І від тебе блогпост чекаю. Дякую всім, хто сьогодні приєднався. Хлопці, відео буде, блогпост теж. І ну, ви можете сконтактувати Семена з питаннями, якщо там вони трохи пізніше у вас виникнуть. Насправді в нас R&D достатньо настрій атаки. Це єдине. Це єдиний вираз, який в мене. Ми все хочемо. Ну, насправді вони роблять кльові штуки, і є чому повчитися, є дуже цікаві штуки навіть для мене. От, тому звертайтеся, R&D, я так розумію, завжди відкрито до нас, і вони до нас приходять трохи з дивними і новими проектами. Ну, чесно, я от тебе переб'ю, вони можуть казатися дивними, але от півтора роки назад, коли ми починали VR, то це було дивно, а зараз воно йде в повний мейнстрім, вже є він від Oracle, від SAP і так далі в Enterprise, чи там в якогось там KFC, JFK. А з AR воно десь в рази більше, тобто зараз воно на телефонах зірветься з Google Arcore і Apple Arcist. Тобто це буде відразу десь під 450 мільйонів девайсів, які це все підтримує. Відповідно, воно моментально ламанеться з усіх. А з другого боку, AR хедсетів, які використовуються саме в Enterprise, Production, Industrial цілях, на нафтових платформах, на NASA, на майданчиках, де запускається Деголос, на складах DHL, Samsung, Supply Chain, Boeing і так далі. Його дуже багато і дуже давно. І на моменті десь зараз воно переходить з того, що воно було дивне і приховане, і про нього не було не чути, воно переходить в консюмери, в very hot topic. І ті, хто хочуть бути при справі, краще звернули би на це увагу, бо ситуація приблизно така сама, як було з переходом з PC на мобайл 10 років назад, тобто PC нікуди не зникло, але мобайл його дуже сильно посунув, то на протязі наступних років wearable, AR, MR посуне мобайл так само, як 10 років назад це було з PC. Не гарантую, але купа аналітиків і купа екстраполяцій показує на це. Дякую. Окей. Чи
читаю тут питання текстом. Чи можна написати відеогру для Windows, використовуючи C# Unity, і який для цього фреймворк краще використовувати, .NET, .NET Core чи щось інше? Написати можна точно. І фреймворк .NET Core на даний момент нічого не вийде, бо воно на моменті навіть бета-версії Unity ще не імплементовано. Фреймворк в Unity, який є стейбл, на диво 2.3.1. Тобто до сих пір, якраз в тих умовах синглтона і спеціальної архітектури, використовується дуже старий compatible mod, щоб він міг працювати, умовно кажучи, на кафеварках і чайниках. Але з версії от зараз сучасної 2017.1 вони починають адаптувати сучасний фреймворк 4.6, здається, точно не можу сказати, не пробував, але Теодор, який зі мною працює, пробував і сказав, що на MacOS-і погано працює, а на Windows плюс-мінус acceptable, але адаптовано не весь, а тільки частина. Тобто на старому точно все можна зробити і буде точно все працювати на Windows і класно портуватись на інші девайси, але з сучасним .NET наразі в процесі.